Про те, як нині почувається сфера культури, будемо говорити в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Анатолій Глива, директор Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую. Перше, що хочу, власне, запитати, 24 лютого, як змінилася з тих пір, власне, тоді ваша робота? Наскільки я розумію, абсолютно всі вистави були скасовані, репетиції, напевно, в той самий момент так само. Як тоді працювали? Ну, я вам скажу, що ми досить успішно розпочали театральний сезон 21-22 року. Гарні прем'єри були і вечірні. І для дорослих, і для дітей «Попелюшка» мюзикл, і мюзикл «Едіт Піаф» «Життя в кредит». Але прийшло 24 лютого, і ми зупинили роботу, тому що була невизначена ситуація. Відразу ж 24 числа оголосили про воєнний стан. Ми всі плани, які в нас були, і наші вистави, і приїжджих колективів, і концертні програми, все було відмінено, тобто перенесено. А на який час? Ну, після перемоги, я так думаю. Дай Боже, щоб вона швидко відбулася, ця перемога, яку всі люди з нетерпінням чекають. Тоді ми в повній мірі відновимо свою діяльність і будемо показувати той репертуар, який в нас є. Крім цього, ми працюємо над новими виставами. Це на камерній сцені. Вже одну виставу ми підготували. І ще готуємо дві вистави. 24-го буде перегляд колективу. Це «Дами і гусари» Олександра Фредро. А потім будуть і наступні наші прем'єри, які ми запланували. Хочеться надіятися, що у вересні місяці ми обов'язково все це, що запланували, будемо втілювати, грати. Дай Боже, щоб відбулася перемога ближнім часом. Обов'язково хочу от про те, що ви сказали, трішки детальніше поговорити. Якщо повернутися до там лютого чи березня місяця, репетиції, от ви кажете, що якщо готуєте новий репертуар, то вони зупинялись, але на короткий термін. Все-таки артисти приходили, намагалися і нові зорганізовувати вистави, і постановки, і концерти в тому числі. Розкажіть, власне, чи приходили, чи так воно і було? Ну, декілька днів це був шок, але потім ми приступили до репетицій цих вистав, які ми, три вистави, які ми готуємо для нового театрального сезону. Ми зараз знаходимось по оплаті праці на 2/3, це 66% оплати праці, але не дивлячись на те, що це прості, наші всі актори приходять на репетиції, проводять репетиції, артисти, артисти балету, артисти оркестру. І будемо надіятися, що ці прем'єри, які ми готуємо, нам вдасться підготувати до визначеного нами часу, і ми їх успішно покажемо нашим глядачам, тому що театр не може існувати без глядача. Ну, репетиції репетиціями, а коли спілкування з глядачем, це зовсім інше. Це дихання залу, це новий глядач кожен день, кожен раз, на кожній виставі. І я думаю, що все це відбудеться. Про фінансування, кажете, 2/3. Це почалося вже з березня місяця, правильно, одразу? Ні, в березні ще ні. Ми квітень, травень і червень. А якщо буде потрібно, то і серпень частково. Чому частково? Тому що ми вже надіємося в серпні місяці повноцінно проводити не тільки репетиції. Ми і зараз повноцінно проводимо, але там мається на увазі вже вистави на випуску. Вони вже майже випущені. Поновимо діючий репертуар, який в нас є, поновимо вистави камерної сцени, вистави для дітей. І будемо працювати в тому повному об'ємі, так як ми працювали до війни. Тоді, відповідно, і зарплатня повернеться повністю, правильно?
Ну так, зараз трішки не вистачає, тому ми і на 2/3. Але маємо надію, що воно все станеться так, що будемо в повному об'ємі отримувати заробітну плату. А скільки працівників театралів, артистів, оркестру виступають? Скільки працівників, в принципі, в театрі? В театрі 150 чоловік, згідно штатного розпису. Ну, це різні, ви неправильно сказали, артисти оркестру, артисти балету, артисти драми. А крім цього, в нас ще є і цехи, які обслуговують ці вистави, тобто готують декорації, шиють костюми, готують костюми, закупляємо матеріали. Ну і все, що потрібно для майбутніх прем'єр. Орієнтовно, яка заробітна плата у них була раніше і яка стала сьогодні? Якщо говорити про артистів. Артистів, ну це 8-10 тисяч. Ну відповідно 66% це 6600, 5400 в даний час. З 8 липня ми йдемо всі в відпустку, всі разом, щоб всі разом вийти з відпустки і приступити, знову ж таки, як я казав, до проведення репетиції, відновлення вистав діючого репертуару, який в нас є, тому що багато місяців вже пройшло, ми не граємо, а для акторів це потрібно кожен день репетиції, щоб бути в формі, і щоб вистава була в формі, такі, як потрібно, і самим акторам. Якщо говорити про камерну сцену, то знаю, що і під вже після повномасштабного вторгнення вистави були там. І наші журналісти теж проходили і знімали. Чи багато було власне виступів артистів перед глядачами? Ну, я вам скажу, той ще час ще й був ковід, і ми могли тільки на третину залу показувати. Якщо третина залу – це десь 25 чоловік, ну, половину залу, бо там зал на 50 місць. А великий зал зараз, якщо ми будемо показувати виставу і буде воєнний стан, то ми можемо тільки на 130 глядачів, тому що укриття розраховане на 130 чоловік. І під час проведення вистав, як тільки оголошується повітряна тривога, ми будемо всіх організовано запрошувати до укриття. І так, насправді, дуже добре, що дійсно драмтеатр має укриття, і все-таки, навіть якщо 130 глядачів, то є куди сховатися в разі потреби, і вже тоді можна повноцінно функціонувати. Але чи здорожчають через це квитки на вистави, якщо зможе бути менше відвідувачів на одній? Ні, дорожчати не будуть. Ну, можливо, на прем'єрні вистави ми поставимо по 150, а на звичайні вистави діючого репертуару буде 100 гривень. Найдорожче, ну і відповідно, і менше. Дитячі вистави у нас теж не, квитки недорогі, 50 гривень, 50, 40 і 30. Ну і питання ще таке чисто технічне, карткою розрахуватись теж можна уже в драмтеатрі. Можна, то вже давно. Я навіть не можу сказати, коли, але рік уже. З початку сезону, до речі. Вже можна розрахуватися і карткою. І, як ви пам'ятаєте, була в дії 1000 гривень за те, що повний... Є підтримка. Є курс підтримка. Вакцинації. Так, курс вакцинації. І, до речі, коли ми люди заходили в зал, обов'язково показували, хто паперовий носій, хто в телефоні. І таким чином ми контролювали ситуацію, тому що все-таки скупчення людей хай і не дуже велике, хоча в інші, деякі дні було і багато, але ми не могли збільшити кількість в зв'язку з карантином. І тільки по карантинним нормам ми пускали догляд, доглядного залу.
ті люди, які придбали квитки на вистави до 24 лютого, які були заплановані після цієї дати. Ми вже з вами обговорили, що їх перенесли на певний термін, тому гроші за них не повертають. Чи можна на них розраховувати вже з нового сезону? І от ті концерти, які були, там організатори були із Києва, із інших міст України, чи можемо ми розраховувати, що і вони будуть відбуватися? Ну, знову ж таки, якщо не буде воєнного стану, тому що там на всі концерти і всі вистави, які були заплановані, були майже всі квиточки продані, і навіть було по два, по дві вистави і концерти в день. Хочу сказати, що в нас вже відбувалися вистави у період карантину, які були продані, то зал ділили пополам. Першого числа йдуть парні ряди, другого – не парні. І таким чином відбувалися згідно карантинних вимог вистави. Гаразд. Тобто, все-таки про повернення грошей поки не йдеться, якщо підсумувати. Так. І все-таки потрібно чекати закінчення. Чекати закінчення, і ми обов'язково, і ми, і ці, які взяли на себе зобов'язання, організатори, мається на увазі, з Києва, з Одеси, з Тернополя, з Франківська, ми обов'язково, вони, як тільки буде можливість, ми знову надамо їм зал, який їм будуть дні влаштовувати, бо ж і нам треба буде грати вистави також. І ці всі вистави відбудуться. Маю на це надію. Тому що на 7 число осінню мала бути вистава, навіть не осінню, в січні місяці Київського театру мала бути вистава. І актриса захворіла на ковід, і цю виставу перенесли. І вже тоді ми домовилися, що перенесли на 7 число. 7 травня. Перепрошую, 7 червня. І деякі люди дзвонили, деякі приходили 7 червня. А ми кажемо, ну, воєнний стан. І вони не приїдуть, та й ми не будемо показувати. До речі, у нас в театрі знаходиться центральний пункт по збору допомоги для Збройних сил України, для територіальної оборони та й для, як назвати, біженців чи переселенців. Воно однаково, але якось переселенці краще звучить. І вони приходять, їм дають якусь певну допомогу. Я не знаю, ми за цим не слідкуємо. Хочу сказати, що в перші дні, коли було дуже багато товарів першої необхідності, то й наші актори, чоловік 15, брали в цьому участь, допомагали фасувати, розгружати, погружати машини. Так що ми взяли в цьому теж участь. Зараз це менший об'єм, то наші вже не беруть участі, але кожен день беруть участь у репетиціях, не дивлячись на те, що 2/3 оплата. Гаразд, якщо про допомогу і про це поговорили, ще про тематику вистав, бо все-таки ви говорите і про Попелюшку з прем'єрних вистав ще попереднього сезону Едіт Піаф, і знаємо, що там в наших сусідніх країнах змінилась дуже тематика того, що будуть показувати тільки про війну, про доблесть нібито якогось певного народу. Що зміниться і чи зміниться, в принципі, в репертуарі Волинського театру? Ми над цим думали, але на даний час немає п'єси, яка б відображала ці події чи людей. І як тільки появляться якісь п'єси, які заслуговують на увагу, ми обов'язково візьмемо до репертуару. Але хочу сказати, що ми підготували великий, ну який великий, 1,5 години тематичний концерт, тому що нас запросили об'єднання українців у Польщі 28, 29, 30. Ми були в Ольштині і в Кенщині, це Республіка Польща. Об'єднання українців у Польщі попросило, щоб ми зробили тематичний концерт на підтримку тих українців, які дуже багато є у Кенщині переселенців. І, до речі, вони були половина залу, ну, я так питав організаторів, то вони сказали, що десь половина було переселенців, а половина українців, які
проживають на цій території. Об'єднання українців у Польщі – дуже велика організація, зокрема, Ольштинське відділення. Ми багато разів туди їздили, і на День Незалежності, і до дня народження Тараса Шевченка, і інші концерти відбувалися, і вистави, тому що вони дуже дбають про тих українців, які проживають там. І вони задоволені йдуть на наші вистави. Місцевий театр давав приміщення нам, надавав в оренду приміщення для показу. Там щодва роки відбувалися Дні українського театру у Польщі. То ми і на камерній сцені грали, і на великі сцени. Ну, але останнім часом це в зв'язку з ковідом і в зв'язку з війною. Ми через Міністерство культури просили, щоб відпустили. У нас було 7 чоловік, які призивного віку. То нам Міністерство культури писало лист на прикордонну службу. І нам дали дозвіл, що ми приїжджаємо і всі вертаються з Польщі. Хочу сказати, що декілька чоловік наших знаходяться зараз в інших державах. Зокрема, в Італії, в Словенії, в Польщі з дітками, які теж втікають від війни. Слово таке погане, втікають, але воно але так і є. Ще якщо говорити про гастролі, хочу до цього повернутися, то, от, власне, в мене теж було питання заздалегідь про це, бо знаю, що от ті театри, які на Західній Україні, що вони справді їздили в сусідню Польщу, і в Литву, і, можливо, трішки далі для того, аби виступати там для місцевих українців. І знаю, що було дуже багато труднощів з виїздом, насправді, за кордон, і хотіли гастролювати більше і літом, навіть у час своїх власних відпусток, але через те, що потрібно, так як ви розповіли, про дозвіл з Міністерства культури, аби вони десь там лист спеціальний писали на прикордонну службу, на це все, то артисти вирішили, що все-таки будуть в Україні. Чи є з тим труднощі? І чи, можливо, ви планували так само десь більше поїхати кудись, але не вдалося? Ну, ми більше не планували, тому що всій Україні війна. І не всі театри можуть прийняти. В зв'язку з цим. У багатьох театрах, так як і в нашому, центри є, які приймають товар, видають Збройним силам, видають переселенцям, видають територіальній обороні. До речі, про людей, які в нас працюють, і в даний час 3 чоловік у Збройних силах України знаходяться. Воюють. Також в територіальній обороні – 2. Ну і, як я вже говорив, і актори допомагають з тим товарами. Коли була дуже велика наплив, то допомагали грузити, розгружати, фасувати, видавати. Ну, вони не видавали, видають відповідальні працівники. Але що стосувалось допомоги, то буквально за першою ж просьбою вони пішли туди. Ну і, власне, самі кажете, що і в територіальній обороні, і артисти, та інші працівники, і в лавах Збройних сил України, і подібне чути, це насправді дуже приємно, тому що культурний фронт він не тільки безпосередньо тут на місці на працює, сцені, а й на передовій. Власне, культура під час війни, хочу, аби ви ще про це ми з вами поговорили, чи є її місце, і якщо так, то наскільки? Ну, ми під час воєнних дій, то я вже казав, ми побували тільки в Польщі з патріотичним концертом. І на 1 числа, День захисту дітей, ми зіграли виставу якраз «Попелюшку» для дітей. І все. У нас складнощі, тому що перший поверх нас зайнято цими товарами, то ми пропускали на бокові двері біля службового входу. Ну, але, слава Богу, все відбулося. Повітряна тривога не було якраз, тому що я дзвонив в інші театри, вони кажуть, що
в якомусь театрі два рази за виставу була повітряна тривога. В той час, ну, згідно рекомендацій, потрібно вставати, йти в укриття, потім знов приходити. А якщо другий раз, то я вже не знаю, що. Сподіваємося, що вже в серпні по всій території України повітряних тривог не буде. І дуже буду тішитися вашому вдалому, гарному початку нового театрального сезону 2022-го, вже 23-го року. Років, так. Так, то нехай все вдасться, вдалої вам і плідної підготовки. Дякую, що знайшли час, завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам. Спасибі. І надіємося, що так воно і буде, що з вересня місяця ми почнемо плідно працювати для наших глядачів. Обов'язково. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостем студії був Анатолій Глива. Це директор Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна.